Із року в рік село Вільхівка Іршавського району потерпає від водної стихії. Річка Боржава унаслідок тривалих опадів виходить із берегів та підтоплює житлові будинки. Під час паводку 2017 року у селі підтопило більше 200 дворгосподарств. Чи на щороку затоплює і терасу державного значення Мукачево-Рогатин. Проведено нараду на комісії ТФТНС, вирішено було питання провести розчистку русел, розчистку меліоративних каналів і підвищити тіло дамби, яка побудована ще у 2008 році. Загальна сума проекту складала 25 мільйонів гривень. Проект розділений на дві частини. 13 мільйонів передбачали на реконструкцію діючої дамби, решту – на будівництво нової, яка б і мала захистити Вільхівку. Роботи зроблені, ну, оплачено фактично і освоєно 5 мільйонів 30 гривень. Проєктом передбачено іще утворення двох додаткових польдерів, які мають захистити мікрорайон, який раніше не був захищений. Питання в коштах. Проте коштів вистачило на реконструкцію зношеної існуючої дамби. Водночас на будівництво нової фінансування так і не виділили, що й призвело до чергового підтоплення села новою хвилею. Никайте, всі, що в воді. Чоловік, квіти били, все в воді. Читайте, никайте, дерева, щоб малося за нею прицепив, все в воді. Заватку всю заляло, цей збіг позалівало, всі пленки, помідори, все позалівало. Надають допомогу населенню на плавзасобах, тому що там є підтоплені дворогосподарства, люди не можуть вибратися з домівок своїх. Повністю перекрити рух на напрямку Вільхівка. Гребля через підтоплення проїзної частини. За попередніми розрахунками, приблизні збитки сільському господарству у приватному секторі перевищують 50 мільйонів гривень. При цьому на компенсацію, навчені попереднім досвідом, люди не розраховують. Ту й хата, ту й всей город, що цілий бізнес на цілий рік нам заробиток. Тут не доробили цю частину, бачите, що не доробили, і там ту частину не доробили. Окрім незахищеної ділянки, жителі Вільхівки стурбовані самовільно насипаною дамбою у сусідньому селі Боржавське. По той бік каналу селяни на заплавних землях ведуть сільське господарство, та під час паводку втрачають увесь урожай. Колгосп мав кошти, вони захищали, тоді було питання захисту не житлових будинків, а сільськогосподарських. З нашого боку є дамба діюча, а з їхнього боку дамба невелика і вода перетікає, заливає там їхні теплиці, заливає провинну частину села. І вони що роблять? Беруть лопату, збираються, розкопують цю дамбу, державну дамбу, розкопують і воду пускають сюди на наші села. У Боржавському 95% місцевих займаються агробізнесом. Відсутність вільних ділянок для засіювання, можливість не виїжджати за кордон спонукає місцевих вирощувати урожай у зоні ризикованого землеробства. А сама ж земля на вагу золота. У нас немає так землі в полі, у нас все по берегах, у нас сині груди. На закладках землі будуть. Ця дамба, яка ми зараз на ній стоїмо, захищає, можна казати, нижню частину села Боржавського. Там знаходиться в нас квартал забудови. Будемо просити, щоб де якраз звуження дамб швейцарської і боржавської лінії сторони, просити кошти
відкрити протоку Боржави хоча б метрів на 70. І це зразу зніме всю напругу, яка зараз стоїть от на цьому місці. Керувати паводками неможливо. Століттями під час сильних дощів річки виходили із берегів. У європейських країнах забороняють надавати у користування землі, що розташовані на заплавах річок. А Боржава – чи не найкращий приклад невдалого приборкання стихії. В радянські часи наробили дамбу, нахаращили, котрі як бо дамбу робили не для захисту житла, а для захисту полів від підтоплення. Одна дамба так стоїть, друга так, і одна другій суперечить. Розробляється документація, що ближні дамби, які побудовані для захисту сільгоспугідь, їх треба убирати і захищати населені пункти. У стихійному лиху люди звинувачують владу, що та не поспішає з будівництвом захисних споруд. Влада ж надає дозволи на будівництво житлових кварталів у зонах ризикованого підтоплення. Жителі підтоплених будинків у біді звинувачують тих, хто рятує тепличні угіддя, за рахунок яких живе. А ті стають заручниками ситуації, адже готові важко працювати упродовж цілого року, щоб отримати добрий врожай. Вирощений на непризначених для землеробства ділянках. Циклічний механізм, що з року в рік завдає мільйонні збитки та руйнує життя. Запущений людською недбалістю та неспинний у своїх проявах.